Марафон «Єдині новини». В ефірі рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю. Світовий банк оцінив шкоду, якої зазнала Україна від війни, у 350 мільярдів євро. Про це, зокрема, повідомила Урсула фон дер Ляєн, виступаючи на відкритті міжнародної експертної конференції щодо відновлення, відбудови і модернізації України у Берліні 25 жовтня. Глава Єврокомісії додала, що це більше, ніж може дозволити собі надати одна країна чи союз. Канцлер Німеччини Олаф Шольц там же, в Берліні, назвав відбудову України проєктом покоління. Обидвоє політиків зазначили, що відбудову потрібно починати вже зараз. Ну, а про відновлення України будемо говорити сьогодні з нашими гостями. Це Микола Давидюк, політичний. Добрий день, політолог. І Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього. Вітаю. Правильно, вітаю так? Нічого вас. Не сплутав. Вітаю вас, панове. Отже, напевно, перше питання про ці 350 мільярдів, тому що у Берліні була названа сума 350, а, наприклад, у Лугано український уряд, який робив презентацію, він оцінив відновлення 750 мільярдів. Ми хочемо більше, ніж нам дадуть, чи тут якісь різні суми, йдеться про різні суми. Чому така велика різниця? Ну, насправді ж, я думаю, що війна не закінчилась, і ми можемо вийти і за 700, і ми можемо вийти на трильйон. До речі, поляки зараз требуються від німців трильйон 300 мільярдів за Другу світову війну. Так. Тобто, я думаю, що Україні сьогодні дійсно треба рахувати. Київська школа економіки робить економічну оцінку втрат і розрушеної інфраструктури. Ну, от, і це все потім сумується. Зрозуміло, що наші цифри можуть відрізнятися від європейських по простій причині. Їм же платити. Давайте чесно, Європейський Союз, який дав за рік 300 мільярдів Путіну за газ і нафту, хоче сказати, що в них не буде 300 дати Україні. От, перше. Друге, вони орієнтуються на цифри, які зможуть дістати з російських зовнішніх активів. Центробанк, урядове майно і майно олігархів, що теж дуже важливо. Російські олігархи теж повинні стати донорами. Не тільки айфони, які Абрамович подарив нашим хлопцям-азовцям, коли вони повертались, але реальні гроші, сотні мільярдів доларів, вони сумарно повинні дати сюди. Ну і зрозуміло, ще одне джерело надходжень – це активи російської держави і російських олігархів на території України. Це і банки, і енергокомпанії, це і заводи, це офісні центри, це торгові центри і багато чого іншого. Тому все це сумарно повинно бути покладено в український бюджет. Найголовніше те, що Україна не повинна відступати, не повинна відходити, повинна тиснути і з європейськими партнерами дістати ці гроші. Так буде один, скажімо, такий чуттєвий момент. Європейці теж захочуть дістати і свої гроші. Які? Ті, що сьогодні знаходяться в Росії. Велика кількість європейських компаній залишила активи і вийшла. Так, і там в середньому оцінка теж на 300 мільярдів. Тому якщо взяти 300 мільярдів оцінки фон дер Ляйн, додати 300 активів, от вам і виходить 700. Тобто Росія, практично, що називається, вибачте, попала на всіх фронтах. Ну, от і вони самі це почали. Вони самі це почали, їх ніхто не штовхав. Жили ж, їх ніхто ні з одної сторони не вимагав такі гроші. Але свого часу Ходорковський, який розслідував по справі ЮКОСа, він знайшов 500 мільярдів російських грошей за кордоном. Тобто 500 уже є. Треба шукати далі, знаходити, заморожити, конфісковувати і передавати. Законодавство під це готується і в Європейському Союзі, і в Британії. Канада готує це законодавство. Штати, воно взагалі готове. Тому я думаю, що ніякі питання з цими не повинно стати. Єдине, що політична мовлення, воля, політичні домовленості і ці гроші передавати в Україну. Але зробити, щоб це було швидко. Не так, як Шольц каже, справа покоління. Да? Будемо давати їм по 3 мільярди, щоб ось так от гратися і вести нас за ніс. Ні, давайте великими сумами, щоб ми могли ментально змінити підхід до перебудови держави. Ми ж не повинні відбудувати Азовсталь, якою вона була 60-річної давнини по технології. Я вважаю особисто, що Азовсталь взагалі, їй там не місце в Маріуполі. В чи, наприклад, місті. Там ми говоримо, там, я не знаю, про будь-яке місто, Харків, Бородянка, Херсон. Ми повинні підходити по-новому, міняти смисли, дивитися, чого чекають сьогодні зовнішні ринки, якої роботи. Абсолютно. Плюс, дивіться, ми говорили з вами про повернення людей. Ось це головний пане критерій Микола, чекайте, відбудови. Не забігайте наперед, я вас дуже попрошу. Пане Вадиме, ви вважаєте, що Росія заплатить за все? І яким чином? Ну, дивіться, вона змушена буде заплатити, тому що все одно все те, що ми бачимо на сьогоднішній момент, починаючи від
риторики про брудну бомбу і закінчуючи розповідями про те, що вони будуть збивати Старлінки, всі 4 тисячі Старлінків, які літають над світом. В принципі, це говорить про те, що... Але не уточніть, одним ударом чи 4 тисячами? У них точно немає більше, ніж на один удар. Тому, в принципі, один із 4 тисяч спутників, теоретично, дуже теоретично, вони можуть... Як тобі такое Ілон Маск, це називається. Да. Тобто, в принципі, вони нікуди не зможуть дітися, і вони змушені будуть все одно йти на репарації, на виплати цих репарацій. Інше питання, коли ми говоримо про 350 чи 750 мільярдів, ми насправді починаємо не з того. Ми повинні, гроші, це, як би це дивно не було, але на цьому етапі це вторинне. Спочатку нам треба перевигадати Україну, нам треба перевидумати Україну. От насправді проблема в тому, що проблема не в тому, буде відбудована Азовсталь чи не буде. Цілком реально, що може вона і потрібна, може і не потрібна. У мене відповіді на це питання немає. На жаль, зараз фактично на регіональному рівні і на центральному рівні ми не перевигадуємо Україну. Тобто немає груп людей, які вже зараз починають думати над тим, яким буде Чернігів. Скільки людей туди повернулося, і зараз ми розуміємо, що... Вибачте, а що тоді робить інститут майбутнього? Ну, дивіться, ми відносно невелика громадська організація, яка навряд чи може за всіх вигадати. Тобто ми можемо говорити про певні напрямки і можемо включатися до роботи на певних напрямках, але точно ми не державна інституція, яка повинна цим займатися. Очевидно, все ж таки, за аналогією із Штатами Рузвельта, ну, потрібно зробити науковий трест, як тоді він придумав цей науковий трест. Було зібрано 200 з копійками там найрозумніших людей Америки того часу, які вигадували, куди буде рухатись Америка після депресії, після Великої депресії. Це фактично те, що зараз називається think tank, да? Але на державному рівні, з державним мисленням, який повинен сказати, що Україна в 2050 році чи 70-му році має бути от такою, і відштовхуючись від того, якою вона буде в 50-му році, ми повинні зараз уже перевигадувати Україну. Тому що інакше ми відбудуємо будинки, ми відбудуємо міста, мости, ми відбудуємо теплостанції. Але ми не зробимо рибка вперед. Тільки по одній причині. Тому що нам треба вигадати, яке місце буде Україна і чому вона буде необхідна для світу через там наступні роки. От мій улюблений принцип зараз описуєте. Майбутнього не існує. Воно виробляється як проєкт. Воно само не настає. Настає, може, минуле чи варіант минулого. Ми його маємо вигадати. Так. Ви знаєте, от свого часу, от я завжди навожу приклад Саакашвілі, до якого я там можу ставитись по-різному, але коли він прийшов до влади, він сказав, що ми будемо будувати туризм, і, зокрема, вони відбудували таке своє маленьке містечко Сігнакі. Хто був в Грузії, то обов'язково там був. І свого часу я запитав у людей, які цим займалися, я кажу, що там щось було для того, щоб ви там його відбули. Ні, кажу, ми просто вигадали. Ми вигадали туристичний об'єкт, куди зараз їздить там сотні тисяч туристів. От точно так же ми маємо вигадати Україну, наново вигадати Україну, яка буде цікава світу, і яка дозволить нам повернути максимальну кількість людей. Я думаю, Микола, не тільки вигадати, але взяти ті сильні сторони, які в нас є. Я погоджуюсь, що це якраз таки інженерія мозку, інженерія майбутнього, що ми самі закладаємо. Але ми зрозуміємо, що аграрка буде. Тому що аграрка – це виявилось не тільки про їжу. До тих пір, поки ми не втратимо, наприклад, воду. Не тільки прибуток. Це ключовий момент, ви говорите. Тому що наша проблема в тому, що в 2050 році, якщо все буде йти так, як воно йде зараз, ми втратимо мінімум 30% водних ресурсів України. Ну, я бачив прогноз про те, що Дніпра може не стати. Ну, не настільки все погано, але до 30% водних ресурсів, якщо ми зараз, тобто, якщо спитати мене, в що ми повинні перш за все вкладати гроші, це навіть не мости, це очистка і... Це називається мудрим словом ревіталізація річок. Угу. Ну, відновлення річок. Тобто, по суті, і є прості механізми. Ну, наприклад, от один з проєктів. Найпростіший приклад. Угу. Дивіться, ми будуємо дорогу під назвою там Полтава-Харків. Ну, і це приклад, який існував насправді, який не був введений. Поруч протікає річка Каламак, яка є, по суті, вже з каскадом заболочених озер. В принципі, можна було б пісок на дорогу Полтава-Харків, ну або Харків, там неважно, трошки далі, взяти від очистки цієї річки. Ми б очистили цю річку, вона б перестала бути болотом, може навіть ревіталізувалась би там до реальної річки, а не каскада боліт, і паралельно ми б отримали значно дешевший пісок на дорогу. От, хто би мав прийняти таке рішення, от, якщо брати от нашу там державу і так далі? Ну, дивіться, я вважаю взагалі, що в даному випадку
спочатку це Кабмін, і це просто політичне рішення, що будівництво, і це один з маленьких прикладів, будівництво всіх доріг в Україні має відбуватися через пісок, який буде витягуватись із річок. Ну, наприклад. Ну, да. Це, але це деталі, насправді. Ні, наше завдання але нам світоглядно треба вибудувати принципи. Що ми робимо? Ми кажемо, що інвестована гривня повинна приростати на 1000. І ось це підхід, а не з інвестованої гривні ми повинні отримувати 30% кешбеку. Я ще раз. І це світоглядні речі, я завершу. Да. Це світоглядні речі. Але є речі, які ми точно кажемо, що будуть. Для прикладу, та ж сама аграрка, коли ми говоримо, ми кажемо, що це не тільки гроші, і це наша сильна сторона, це ще й безпека. Тому що коли ми бачимо, що 600 мільйонів людей в світі залежить від українського зерна, це говорить про те, що це наша доля на ринку. Якщо ми говоримо про космос і історичний спадок, і реальні ще залишки якогось потенціалу, і ринок, який цього чекає, да, ми будемо говорити про космос. Аналогічна історія з IT, аналогічна історія з багатьма іншими секторами, які в нас і так сильні. Найголовніше – це люди, то про що, на чому я завершу. Люди зараз повертаються, вже там пройшло півроку, велика хвиля повернення. Тому що школа, тому що візовий режим, багато причин. Тому що вже менше... хвиля почала відтікати назад. Але дивіться, є інша історія. Люди теж змінилися за 8 місяців. Так. Дивіться, зараз малі українці, які пішли в школу у Франції, в Німеччині, в Польщі, я не знаю, в Португалії, в Америці, всюди. Тобто у нас зараз глобальна спільнота українців, які за оці 8 місяців стали просто громадянами світу. Але вони повертаються. І ось це буде найбільший, найдорожчий скарб. Тому що, наприклад, якщо брати успішні країни Близького Сходу, Азії, вони говорять, що вам треба кожен рік від 20 до 200 тисяч людей, щоб вчилися за кордоном. Ми сьогодні отримали мільйони українців, які почали вчитись за кордоном, бачити світогляд, бачити ринки, бачити менталітет, але вони залишаються українцями. Ось це найбільше золото, в яке ми повинні вкладати. І ось це майбутнє якраз таки будуть робити українці, які бачили війну, які бачили, власне, це дно, яке сьогодні приніс сюди Путін, але які хочуть нормального, світлого майбутнього, не гіршого. Але і вони не хочуть погоджуватись на якусь альтернативу. Тому, розуміючи, що зараз війна, нам треба зараз перше завдання – це перемогти, повернути наших людей, повернути наші землі, але закласти ось ці принципи майбутньої відбудови. І тут можна погодити з Шольцем, що частина цієї відбудови може відбуватися і зараз. Тому що є речі, які нам, наприклад, в зруйнованих містах ми все рівно повинні підготувати будинки до зими. Нам потрібно десь повернути опалення. Микола, десь... Вибачте, що перериваю, але ви... У попередньому абзаці ви не надто романтизуєте ситуацію. Ви дійсно вважаєте, що всі, хто поїхав, всі повернуться? Чи більше? Якщо ми говоримо навіть про 300 мільярдів доларів, які зайдуть в цю економіку, це буде найбільш динамічна економіка Європи. Все. Якщо ви разу... Ну, окей, давайте розіб'ємо це на 50-60 мільярдів в рік, які будуть приходити там на 5-7 років. Все рівно це буде динамічна економіка, яка буде розвиватися. Дивіться, в Ізраїль вже повертається. В Південну Корею, типу, яка воювала, все рівно ж економіка насичена людьми, якби Північна Корея не погрожувала її зброєю. Ірландці повернулися, тікали від Британії, була війна, в Штати їхали, але потім поверталися зі зброєю, поверталися з грошима, поверталися з інвестиціями. Ірландія сьогодні найбільша IT-країна, представництва американських офісів в Європі. І Google, і Facebook, всі там, всі сидять в Ірландії. Тому для нас це не проблема. Це питання буде Ірландії мобілізація свого населення. Ірландії не загрожує Росія. Ірландії свої загрози, повірте, вони теж імперські. Ну, дивіться, там є Британія. Ми повинні, знову ж таки, от ви правильно сказали, що чи не занадто романтично. Ми повинні абсолютно чесно сказати самим собі, що як мінімум 30% з тих, хто виїхав з країни, не повернеться ніколи. От ми повинні от чесно сказати собі, і зараз ну, є світова статистика. І дай Бог, щоб це було тільки 30%. В принципі, найгірший сценарій – це до 50%. Коли ми говоримо про 300 мільярдів, чи там 700 мільярдів, неважно, яка сума, ми не проковтнемо ці гроші достатньо швидко. От теж треба розуміти. Тобто, коли ми говоримо про 50 мільярдів на рік, які можуть зайти в Україну, це вони зайдуть для підтримки штанів, чи вони зайдуть на відновлення, чи за яким планом вони будуть заходити. Тому що план Маршалла, він має два аспекти. Всі ми любимо говорити про план Маршалла для Німеччини, ну, або ідентичний план для Японії. Але є план Маршалла для Афганістана, який насправді отримав величезні гроші від Сполучених Штатів, і потім ми знаємо, чим це завершилося. Тому в даному випадку, от коли ми, от я ще раз, я просто всім це пробую сказати, що перш ніж почати говорити про гроші, ми повинні сказати про ідеологію. Тому що план Маршалла – це було не про гроші. Це було про те, якою буде Німеччина в 2022 році.
або в 2010 році. І тому от без відповіді на це питання ми рухатись далі не можемо. Другий момент, який дуже важливий і про який у нас дуже не люблять говорити, я зараз закінчу. Ми дуже любимо говорити про боротьбу з корупцією, про демократичні цінності, про свободу слова і так далі. Ні, ну подумай, про нього важливо говорити, ми 20 років про це говоримо, 30 років. Насправді будь-яка боротьба з корупцією, будь-які подібні речі, вони починаються з консенсусу еліт. От коли еліти говорять самі собі про те, що ми рухаємося от так, робимо от так, і той, хто виходить за рамки, сідає або в тюрму, або назавжди втрачає свої бізнеси і втікає з цієї країни. У мене цитата з цього приводу. Будь ласка. Якраз про еліти. Ну, пізніше там про еліти, але звучить це так. Після завершення війни, вже наступного дня, ми маємо перезавантажити країну. Пізнаєте? Микола Давидів, новий суспільний договір. Правда. Укрправда, 18 квітня цього року. Правда. Говорячи про еліти, ви можете тезово нагадати, кого ви вважаєте за нові еліти і в чому має полягати новий суспільний договір? Це смішно. Нові еліти сьогодні тема. І цей консенсус еліт і населення, тому що все населення стало елітами. Люди, чекайте, які на чартерних літаках визначенням еліта, вилітали. Ні. Вона менша від кількості. А тут важливо, так здається. Але чи можна вважати елітою країни, фінансовою, політичною, будь-якою, людей, які перед початком війни в їхній країні почали тікати? Ні, ну не звісно. Вилетіли? Вибачте, Ніца. А хто Ніцу заповнював? Хто батальйон Монако? Хто? Дивіться, ось це питання. Пане Микола, це дуже популярна тема зараз. Ні, але це не популістська вона? Ні, не популістська. Я вам відповім. Японія, коли вживається атомна станція, буквально Фукусіма. Кілька років так. Ну, люди, японці, повертаються додому і їдуть старі допомагати. Японці, старшого тільки, покоління, вони пішли розчищувати. Ізраїль, аналогічна історія. Ізраїль, коли починається війна, євреї летять в Ізраїль, щоб захищати Крим. Ми бачили, українці поїхали, вони теж, вони, ну, як тому мінімум, гроші переказують. Ті, хто залишилось, я відповідаю, ті, хто залишилось, це і є еліта країни. І їх треба враховувати, щоб не було так, що країна ділиться між трьома олігархами, кажуть, бо ми еліта, а решта ви сидіть, ви і так будете бідні. Дивіться, сьогодні еліта не ті, хто заробив гроші в 90-х, і я там це писав в цій статті, не ті, хто заробив гроші в 90-х, а ті, хто родився в 90-х і сьогодні захищають країну. Ті, хто волонтерять, ті, хто воюють, ті, хто допомагають, ті, хто платять. Ні, безумовно. І працюють, і платять гроші. Для прикладу, ФОПи, які в Польщі відкрилися під час війни, ось це справжня еліта. Лікарі, які сьогодні на фронті бігають. Пане Микола, як це практично реалізувати в політиці майбутньої України? Та дивіться, дуже просто. Ми просто повинні захотіти це зробити. Нам треба вичистити державний апарат від російських кадрів. Треба. Чи нам треба перестати красти? Треба. Чи нам треба подивіться, нас частина депутатів поїхала, отам вона в Монако чи десь іще. Так давайте про це чесно говорити і називати їх прізвища. Ні, так, всі про це знають, чого про чесно говорити. І що буде далі? От уявімо, війна закінчується нашою перемогою, безумовно. Що треба їх? Ось тоді ловити на кордоні? Ні, вибори будуть. Будуть вибори, але ми чесно говорили про це під час війни, що ось ці втекли, ці крали, ці брехали. Ну що, ми не знаємо, що є люди, які крадуть? Є, називаємо. Не знаємо, що люди, які втекли, називаємо. Потім прийдемо на вибори. Все рівно ми демократична країна, все рівно через сито виборів це буде пропускатися. Тому що по-іншому ми не будемо назначати цей красивий, той некрасивий. А вам не здається, що народ... Сито виборів ми пройдемо, як в 2014 році, але якщо не буде консенсусу еліт, про який я говорю, ми далі продовжимо жити в тій же парадигмі, якій ми жили. І 50 мільярдів в рік вони перетворюються на 5 мільярдів кишень. Чиїсь. Це в кращому випадку, коли ми повернемося до кучмінської традиції, відкат в 10%. Тому ключовий момент, ми повинні дати відповідь на, ну що таке суспільний договір? Це реально, це кілька важливих речей. Це відповідь на питання, яке майбутнє цієї країни. Ми повинні дати на нього відповідь. На чому буде базуватися гордість за цю країну? Тому що, в принципі, до 24 лютого у нас було величезне питання, чи погордимося. У нас були різні версії. Але воно розкрилося, воно було, ми його не артикулювали. На жаль, ми його змушені були розкрити завдяки війні, але це інше питання. Це питання, кому ми довіряємо і як ми довіряємо. У нас був один з найнижчих рівень довіри всередині суспільства між людьми. Тобто, і це одна з найглобальніших речей. Що ти не довіряєш? Що я вам не довіряю? В принципі, ми з вами нічого не побудуємо. Ні за яких обставин. Є ряд інших речей, там, які є основою суспільного договору. Я говорю із тих, що є найважливішими, і ті, що лежать на поверхні. Тому ми повинні, насправді, от, коли я говорю про вигадування нової країни, от, суспільний договір – це частина цього вигадування. Тому що поки ми не скажемо, що наші правила гри от такі, і хочемо ми того, чи не хочемо, правила гри будуть от такими. І далі, в принципі, виходиш за ці межі,
принципі, ти випадаєш взагалі із цієї історії. Відносно того, що хто такі еліти, ну насправді відповідь на це питання в жодній країні світу немає остаточно. Тобто сказати, що ти еліта, я не еліта, ні, не можна. Тому що в певні моменти елітами стають за посадою. Тобто поганий, хороший прем'єр-міністр, але він за посаду еліта. Мер міста, він хороший, поганий, але за нього проголосувало умовних там 50% населення міста Х, він теж еліта. І тому еліта – це достатньо велике коло людей, які займаються бізнесом, політикою, наукою, є моральними авторитетами. У нас, між іншим, моральних авторитетів дуже мало, попри все, попри війну. Але я не до цього. Я до того, зараз що... побільшало все ж таки. Ні, я кажу, зараз бум моральних авторитетів. Ну, бум моральних авторитетів – це теж, не дай Бог. Тобто я дуже обережно поставився до бума моральних авторитетів. Але це все, насправді, питання, які не стільки про гроші, скільки про достатньо тонкі матерії довіри, розуміння спільного майбутнього і так далі. Тобто я всім навожу два приклади. Перший приклад – це поляки, які ще в далеких 60-х роках, насправді, між собою еліти їхні домовились, які на той час були маргіналами, абсолютними маргіналами. Але вони домовили, що ми відмовляємося від територіальних претензій до Білорусі, Литви і України, тому що далі ми розуміємо, що хай будуть буферні зони між нами, ну і так далі, це ціла причина. І вони потім, в 80-ті роки, сказали, що але наш шлях до Європи, і ми будемо будувати його чесно по-європейськи. І вони, хто б не приходив до влади, у них кілька разів змінювалися еліти, ну, правляча партія, вони весь час дотримувалися цього суспільного договору. І завдяки цьому вони стали одною з найуспішніших пострадянських країн. Є приклад Грузії, які, в принципі, часів Саакашвілі, вони волюнтаристським методом прийняли рішення про те, що ми знищуємо корупцію на низовому і середньому рівні. На верхньому не збиралися вони цього робити, але це дало теж поштовх на певний період часу Україні ставати там лідером в своєму регіоні і в певних сегментах. В принципі, але все це почалося з того, що еліти сказали між собі, самим собі, що ми граємо за цим правилом. У нас, на жаль, поки що, незважаючи на появу, на бум моральних авторитетів і іншу історію, ми продовжуємо жити в парадигмі того, що, ну, нічого, прийдемо до влади, далі будемо розбиратися. Оце є наша найбільша проблема. Поки не буде артикульовано ряд речей, і всі розумітимуть, що їхня, про їхню незворотність, доти ми будемо наступати на граблі. Можна? Я трошки інше бачу. Можна завжди, що... будь-який момент. Прошу. Суспільний договір – це консенсус і влади, і людей, які приймають і одна, і інша сторона. У нас був поганий, наприклад, правила суспільний грі, договір. Да. Влада каже, можете не платити податки, але ми будемо красти. І всі кажуть, ну окей. І ми там жили в 90-х, ми так виживали. Потім воно мінялося, потім злилися, одні почали платити податки, ті крали. І от була нестиковка. Зараз у нас є чітке розуміння. Росія – ворог, ворог. Ми йдемо в Європу, йдемо в Європу. У нас немає розколу. Ось ці обриси нового суспільного договору, вони частково... У нас є розколи в механізмах втілення в цього життя. Але це деталі, дивіться. Це не деталі. Це деталі, дивіться. Ми розуміємо, що ми хочемо в ЄС і в НАТО. Окей, це вже частина цього договору. Сьогодні у нас більшість по всій країні за 50, за 65%, що люди хочуть в ЄС і в НАТО. Такого не було. Значить, це частина цього договору. Це того, що... Але це домовились навіть не маргінали там, політичні, да, які потім хотіли стати елітою і стали нею, а це вже суспільство між собою. Це вже готове рішення, його треба брати і впроваджувати. Воно підкріплене соціологією. І неважливо, хто президент, прем'єр, Верховна Рада, все, його треба реалізовувати, бо на нього суперзапит. Ти отримаєш всі політичні бали. Так само з ЄС, так само багато речей, там ті ж самі репарації з Росії, так само перемога. Це вже зрозумілі речі, це частина цього договору. Для, на рахунок моральних авторитетів і довіри серед населення. Є довіра, вона не виражалася дуже яскраво, час був такий. Але дивіться, сьогодні, наприклад, ми бачимо волонтерський рух. Багато волонтерських організацій, є навіть люди без фондів, які збирають мільйони. Але це про довіру. Я вам довіряю, я вам даю гроші, ви купуєте туди броньовик, чи ви купуєте туди джавелін, чи неважливо що. Це говорить про те, що ми, в принципі, суспільство правильне. Просто ми самі собі боялися це признати. Війна у ці темні часи, да, от чисто по Черчиллю ми самі себе побачили, що ми правильні, нормальні люди. Більше, ми завжди себе почували такі трошки затиснуті в Європі, ми якісь трошки не такі, комплекс меншої вартості. А тут виявляється, ми єдине нормальне серце в Європі, яке б'ється. Французи, німці готові були здаватися. Все, давайте, Путін сильний, там великий крейсер Москва, там Кримський міст, Північний потік. Так вибачте, в Путіна із задоволень цих улюблених іграшок залишились дві: Кабаєва і Кадиров. Моста нема, крейсера нема, Північного потоку нема. Ми б'ємо, ну,
так, але це вже друга ліга його задоволення. Ми б'ємо всі російські міфи. І в нас сьогодні дійсно залишилася ця остання погроза Путіна, ядерна зброя, тактичний ядерний удар, чи будь-що інше. Але ми цього не боїмося, ми рухаємося, ми будуємо країну. І ще одна річ, що зв'язується теж про суспільний договір. Ми зараз все це переживаємо разом. Всі частини країни переживають і блекаути, да, відключення світла, і ракетні обстріли, і все решта, ми переживаємо це разом. Тобто в майбутньому в політиків, які захочуть за російські гроші займатися розколами, не буде основи під цим. Тому що ось це страждання переживається всіма. Це цементування нації. Це дуже важливі речі. А щодо, власне, загальної нашої теми, в Шимона Переса, він свого часу приїжджав в Київ, і в нього була презентація книги. Абсолютно. «Немає місця для маленьких мрій». Ось це про нас. Нам треба вимагати максимум. От те, що ми казали, у нас, вони вважають, що у нас 300, а ми кажемо 700. Окей, зійдемося на 570. Нормально, але це вже не 300. Але просто тому треба піднімати цю планку, вимагати більше і отримувати по максимуму. Абсолютно. Ось це але, наш план. Але це була певна провокація від мене, і ви якби абсолютно правильно говорите, і з нашої розмови витікає, що та тут не зовсім гроші важливі. Тобто не буде такого, що ось нам дадуть певну суму, і вона вирішить. Але і гроші важливі. Ні, ну, не важливі. Країну розбили реально якби, десь під трильйон. Не в грошах щастя, але й не без них. Правда? 100%. А гроші потрібні. Але от зараз ми починаємо розуміти, що ну що, ми отримуємо, значить, там 300, 400, 750, 800, 900 мільярдів. І що ми будемо з ним робити? В цьому сенсі я пристану в тому числі і на позицію пана Вадима, тому що мати гроші – це одне, вміти їх правильно витрачати – це інше. Це зовсім не одне і те саме. І якби мені дуже імпонує ваша розмова, ця тема виникла сама собою, хтось її запропонував, про проєкт України і бачення майбутнього, так? І, а як вважаєте, от наші європейські і західні партнери, вони усвідомлюють те, що ну, наприклад, що у нас ще нема бачення майбутнього. Чи можуть вони нам допомогти в цьому баченні? Бо, наприклад, Україна як частину Євросоюзу, це наратив цілком, ну, напевно, що західний, так? Чи народжений внутрішній на стику нашого і західного. І, в принципі, він нам зрозумілий. Але як може виглядати Україна як частина Євросоюзу, а Україна як частина НАТО, а Україна як частина, там, умовно, там, західного світу? Я розумію, що потрібно створити там систему чи кілька, чи мережу сінктанків, так званих, так? Але що ще ми маємо зробити? Я вам скажу. Прошу. То, в принципі, наша ключова проблема буде, і за неї буде ратувати величезна маса оцих моральних авторитетів. Вони будуть говорити, що європейці нам повинні допомогти придумати, якою має бути Україна, або американці, або ще хто-небудь інший. Це буде найбільшою помилкою, яка може бути. Тому що, знаєте, коли, я наведу приклад із життя, а не про демократію, коли ми починали розмову про зелену енергетику і розповідали, як це здорово, що ми там стаємо дуже серйозною країною в зеленій енергетиці, так у нас була одна єдина проблема в тому, що в вітряку, який вироблений і який стоїть в Німеччині, 99% грошей – це німецькі гроші від німецького виробника. А у нас 99% це був Китай, Німеччина, США і так далі. Тобто, в принципі, ми інвестували в чужі економіки. І тому ми розповідали, як здорово, що у нас працює енергетика зелена. Там вона доходила до там, 5-7% в енергобалансі. Але ми просто інвестували в чужі економіки. Нам будуть пропонувати зараз, от хто б мені що не сказав, але цей план Маршала буде побудований на тому, що нам будуть пропонувати інвестувати ці 300 мільярдів в чужі економіки. Перш за все. Наша ключова задача на сьогоднішній момент – зробити так, щоб, знаєте, коли я був в минулому житті народним депутатом, я пам'ятаю, як багато я говорив і пропонував робити речі по так званій локалізації. Ну, коли хочеш продати сюди тролейбус, значить 50% тролейбуса, це умовності, там 30%, 40% – це немає значення, має виробитися тут. В принципі, кістьми лягали цілий ряд асоціацій, які є моральними авторитетами зараз. Мені подобаються моральні авторитети. Ні, не причому до це. Я розумію, кого мається, хто це мається на увазі. І це.
Тому я дуже акуратно ставлюсь до поняття морального авторитету. Але от наша головна, перша головна задача, коли ми вигадуємо майбутнє України, це сказати про те, що ці 300 мільярдів мають, да, вони частково, безумовно, будуть інвестувати в чужі економіки. Вони платять гроші, значить вони будуть вимагати певні речі. Але ми повинні побудувати систему так, щоб в перспективі там 5-7 ікс років ці гроші, ці речі мали б вироблятися тут. Ми зрозуміли, хто ми в економічному світі Європейського Союзу, з однієї сторони, з іншої сторони, в економічному світі, взагалі, всього світу. Які наші пропозиції? Ви знаєте, коли поляки починали в 90-му році шлях до нинішньої ситуації, вони чітко усвідомили, що для них економічно найвигідніше бути, ну, пробачте на слові, хвостом німецької економіки. От просто бути от цим от останнім ланцюжком в Німеччині. Лише поляки, здається, чехи і словаки теж. Ну, перш за все, Польща. Mm-hmm. Тобто, я не знаю більше, я просто знаю більше про Польщу, тому мені легше про це говорити. Нічого поганого в цьому не було, тому що вони розуміли, що це план, який дозволить їм через 5-10 років бути тим-то, а через 20 бути тим-то. Оце от наша ключова задача. Тому, коли ми говоримо про майбутнє і про те, що нам повинно, щоб хтось показав, нам ніхто нічого хорошого не покаже. Тому що у них у всіх є економічні інтереси, і це абсолютно нормально і абсолютно правильно. Нам треба розуміти, де наше місце під сонцем, і як зробити баланс між тим, щоб отримати максимум грошей і максимум на цьому заробити. Угу. Я думаю, що не зовсім через те, що я не хочу бути хвостом, тому що я бачу, що стадо розвертається. І той, хто був хвостом, зараз може бути лідером цього стада. Зараз ця війна змінила Європу. Стадо в хорошому сенсі, я сподіваюся. Стадо в політичному значенні. Давайте вже вони пашовно в хорошому. Коли як там караван різко міняє напрямок, кульгавий верблюд опиняється попереду, правда? Але ненадовго. Ні, а тут залежить від нас, чи хочемо ми бути першими, чи хочемо, щоб нас обігнали. Тому що є речі, де ми об'єктивно можемо бути першими. Наприклад. Ну, дивіться, для прикладу зараз візьму. Російський газ, казали, експорт все. Демократії. 100%. Угу. І те, що ми зараз говоримо про революцію в Дагестані, і те, що ми говоримо якраз таки... Нема про... ніякої революції в Дагестані. Дивіться, ну, не розказуйте. Вона може бути? Хорошо, вона може бути? Теоретично вона може бути. Ви самі говорили, світу. Що про вигадувати майбутнє. Хорошо, ну, добре. От, вона може бути. Чи можемо ми в це інвестувати? Може. Чи є ми сьогодні для того, щоб війна була не тут, а війна була там в них? Хорошо, добре. Ну, вибачте, але якщо ми будемо вести війну весь час тільки на своїй території, то буде страждати виключно наша інфраструктура, будуть вмирати тільки наші люди. Чи є політичний інструмент закидати проблеми на їхню територію? Так, є. Чи можемо ми їх використати? Можемо. В кооперації з іншими штатами, з Британією, я не знаю, з будь-ким. Але ми можемо це робити. І для нас це теж буде інструмент цього майбутнього, щоб не була війна тут. Якщо хочуть нас атакувати, хай атакують в себе. І ось це для нас завдання. А на рахунок економіки, насправді, у нас є сильні ці сторони. В них ми повинні інвестувати. Але ми не повинні боятися бути лідером. Тому що якщо ми кожен раз будемо віддавати цю першість комусь, не факт, що вийде. Друга річ, ще важлива. Нам теж не треба думати, що ми зараз будемо фільтрувати кожну гривню і будемо так, тут це тому. Наше завдання – якомога швидше перекрутити ці гроші. І якщо буде відбувати... Що означає перекрутити? Зараз глядачі не ні, так... Дивіться, ні, перетравити всередині держави. Чи можемо ми паралельно будувати і школу, і міст, і займатися банківською системою? Можемо, тому треба це робити швидше. Тому що, дивіться, важлива цінність не тільки грошей. Важлива цінність часу, за який ви ці гроші отримали. Мільярд доларів в 90-му році, мільярд доларів сьогодні – це просто дві космічно різні речі. І так само, якщо ми будемо їх отримувати 100 років, ну, для головна цього нам цінність в тому, що цей мільярд дасть через рік, два, п'ять, десять, п'ятнадцять. Але головне його зараз отримати і інвестувати в свою країну пошвидше. Тому що затягнути... І ще раз. Це паралельні процеси. От, якщо ми завтра скажемо, що завтра от стається чудо, хтось каже, от вам 100 мільярдів. От я вам гарантую, що ми їх профукаємо рівно за один рік. Тому що ми... На що ми їх профукаємо? Ми побудуємо пару мостів, ми побудуємо, що ну, це будуть хороші речі. Дамо це, пенсії. Дамо там. Пенсії, да, і ще що-небудь. Але реально, в принципі, наша ключова задача – зрозуміти, а що буде з цим мільярдом, який мультиплікується, або навпаки не мультиплікує, розчиниться в повітрі, через 5-10 років. Тобто у нас немає бачення майбутнього, це проблема. Оце ключовий момент, оце ключовий момент, на який ми повинні. Тому що мости, да, ми розуміємо, що їх треба будувати, та, безумовно, це треба все робити. Але, знову ж таки, навіть мости треба будувати з розумом, тому що колись один народ одного дуже відомого міста мені розказував, як він замовив в дуже відомій київській організації генплан міста. Йому побудували цей план на страшні гроші, трирівні, двирівні розв'язки там і так далі. І потім, каже, я запросив команду із, не пам'ятаю звідки, Німеччина, Швейцарія. І просто... Якщо про Вінницю, то Швейцарія.
І тоді йому сказали про те, що дивись, каже, тут замість двохрівньої розв'язки просто потрібно зробити лівий поворот. І все. І тут просто значок поставити за 200 гривень. От оце, власне кажучи, те, про що я говорю. Тому ми повинні зрозуміти, а, майбутнє, бо коли ми говоримо про сюди ведуть гроші, вони мають піти в економіку. Піти в економіку, яка буде працювати тут. Оце наша ключова задача. Тобто, коли ми говоримо Не лише отримати гроші, а й подбати про те, щоб їх не впустити назад. Да? Да, щоб вони залишились тут. Щоб вони залишились тут і працювали тут наступні роки, десятиліття. От тільки тоді це буде ефект. Тому що інакше це буде афганський варіант, куди справді вклали там кучу мільярдів доларів. Наприклад, схема концесій, так? А ми знаємо, що, наприклад, на території України є поклади навіть нафти і газу. Літію. Літію. Це зараз краще за нафту і газ. Це золото сьогоднішнього часу стоїть. Це не те, що золото. Це автомобілі, ноутбуки, телефони. Так, це все на літію. Абсолютно. Але невідомо, чи в Україні є потрібні технології зараз для видобутку. Немає. Значить, нам доведеться кооперуватися, це нормально. Кооперуватися чи віддавати концесію, правда? Та ні, дивіться, інструментів безліч. Завдання, як швидко ми хочемо рухатися. Інструментів є безліч, але, напевно, все ж таки треба йти в економічний націоналізм. Ну, тобто, я завжди був прихильником економічного націоналізму. Коли ми говоримо про літій, значить, в принципі... Які будуть ділити між собою. Ні, економічний націоналізм передбачає просту річ. Якщо у нас є літій, значить, да, ми разом із компанію X добуваємо цей літій, але тут же на території України має бути завод, який буде робити додаткову вартість. Ну, тобто так. Я думаю, що це база, з цим точно ніхто спорити не буде. Що не продавати його по гривні, а продавати сировину, його ніхто по 100. Сировину продавати я думаю, немає. Що ось цю історію сировини ми пережили. І ми побачили, що сировина – це надзвичайно велика прив'язка до минулого. А все-таки, щоб будувати майбутнє, дійсно треба прив'язку до товарів. Але нічого не буде погано, якщо ми будемо в кооперації робити з тими країнами, в яких є технології, які готові швидко робити результат. І це нормально. Нам треба вийти на глобальні ринки. І ще дуже важливо, нам треба ростити і свої компанії, і свої заводи, але і запускати сюди інші. Дивіться, німці за свої заводи домовлялися, і їх чомусь не обстрілювали. І ще багато французи за свої заводи домовляли. Про це зараз ніхто не говорить, ніхто не каже, але ми бачимо по обстрілах. Ми бачимо, що в наші заводи росіяни ракети пускають, а в заводи великих корпорацій не пускають. І ось це питання теж. Нам треба наситити економіку економічним щитом інших економік. Тоді вони будуть казати, Путін, на Україну вже не нападає. На Польщу ніхто не йде, не тільки через НАТО. Чи, наприклад, ми говоримо про Чехію, чи ще про якісь країни. Тому що там сотні мільярдів доларів. І вони кажуть, стоп, це наші гроші. Тому що це вже Путіна не тільки зараз питання сили. Чехії. Тому що в Путіна зараз немає сили йти ні на Польщу, ні на Чехію. Це питання базисне, не тільки про зараз. До речі, питання безпеки. От, по-перше, коли от я думаю про цю про компенсацію від Росії, чи означає це, що нам взагалі не вигідно, щоб Росія розвалювалася? Там тоді розпорушиться відповідальність за компенсацію. Нам хто нам буде повертати? Зовнішні гроші там залишаються. Радянський Союз розпався, посольства залишились, банки залишились, гроші чекайте, залишились. Росія на себе колись там взяла, типу там обслуговування боргу. Обчистити всі республіки і за 15 забрати так, все на себе. 100%. Без розвалу Російської Федерації ми будемо все одно повертатись до ситуації 24 лютого рано чи пізно. Тому наша ключова історія в майбутньому – це безумовно розвал Російської імперії. Як в цій ситуації не постраждати від вибухової хвилі від того, так? І, по-друге, як забезпечити компенсацію, яку Росія повинна нам виплатити, репарації і так далі? Ну, є міжнародно заморожені валютні резерви більше 300 мільярдів в світі. І тому, я думаю, що тут якраз механізм, якого поки що не існує в світі, теоретично можна вигадати. Ну і друге, Росія демонструвала, що вміє розпадатися достатньо прогнозовано, розпад Радянського Союзу. Це була не Лівія, це не Ірак, воно розділилося. І плюс ще й провели паралельно денуклеаризацію окремих територій, в які, до речі, і ми самі теж попали. Тому насправді тут потрібно не стільки переживати з Україну. Наше завдання – це сильна Україна, а не Росія. Безумовно, і наше безумовно. Завдання – переживати сильна за себе. От стіна, хай там буде, що хочуть. Наше завдання – бути сильними тут. Свого часу, коли Китай був слабким, Радянський Союз постійно його щипав. Зараз Росія щипає Китай. Де вона навіть боїться про це думати, мріяти чи навіть говорити вслух. Все, наше завдання – рости. Наше завдання – укріплятися і в оборонному значенні, і в економічному значенні. Ну і найголовніше, щоб люди поверталися, щоб люди хотіли тут жити, щоб люди відчували себе, а, безпечними, б, багатими.
Тому що ось те, що зараз буде, наприклад, відбудова країни, тут не треба ставити питання, да, ну, зараз будемо жити бідно, потім трошки краще. Ні, ось це і є ціль. Зробити, щоб громадянин був багатий. Житель Тель-Авіва дуже спроможна людина на глобальному рівні. І з точки зору зарплати, і з точки зору своєї нерухомості, з точки зору сервісів, які він отримує, це людина, яка живе практично в Каліфорнії. Ось це наше завдання – ставити високі амбітні цілі. Так, можливо, не все вийде, так, можливо, щось вийде не так, але ми тоді все рівно візьмемо більше, ніж ми будемо ставити низькі, незрозумілі цілі. Єдине, що я можу, додати, це те, що коли ми говоримо про те, що ми станемо багатими і так далі, це стане не зразу. І тому, в принципі, я розумію, що політичними гаслами добре говорити про те, що ми станемо жителем Тель-Авіва чи Каліфорнії, але житель Тель-Авіва став жителем Тель-Авіва. Пане Вадим, я вам говорю, що житель Тель-Авіва живе на рівні жителя Каліфорнії. Ну, трошки бідніше, але... На Близькому Сході рідко хто так живе. Ні, ну, якщо ми говоримо, що він живе так, як житель Каліфорнії, і живе краще, ніж житель Близького Сходу, це різні речі. Продовжити. Але це, ну, про це можна дискутувати багато. Ми також, тобто в мене немає політичних задач, тому я говорю абсолютно чесно, що... Просто говоримо. Ми говоримо абсолютно чесно, що да, перший період буде тяжко, але якщо у нас буде розуміння нашого майбутнього, в принципі, і ми матимемо цей консенсус еліта, потім і спільний договір, да, справді протягом 5-7 років ми можемо зробити неймовірний ривок, який дозволить справді жити на рівні найбідніших країн Євросоюзу. Тобто це рівень Словаччини, рівень Португалії і так далі, і так далі. Ну, дуже часто Україну порівнюють з двома країнами, в майбутньому, можливо, з Південною Кореєю. І ще одна країна, з якою проводять аналогії, але це з іншого трошки, це з Кувейтом. Це відновлення Кувейту після війни. Скажіть, будь ласка, в чому головна проблема такого підходу? Я думаю, Кувейт не наша історія. Кувейт – це чисто залили нафту після іракської війни. Їхню ж нафту дали їм технології. Ми не про нафту тільки. Забери в Кувейта нафту, він не знає, що робити. В нас будь-що хочеш можеш забрати, але Україна продовжує жити. Ти можеш її бомбити, скидати ракети, але країна живе, економіка працює. Ми бачимо, що на вулицях міст пробки, тому що люди їдуть на роботу і вертаються з роботи, заробляють гроші, платять податки. А в чому наш секрет, до речі? В чому наш секрет? Що в нас такого є? А ми любимо цю країну, ми хочемо тут жити. Оце якраз таки, тому що ми не хочемо, розумієте, от що змінила війна, і що було в нас всередині, але от ми не артикулювали через політичні розриви старих політиків. Тому що нас постійно маніпулювали минулим. А зараз люди кажуть, я хочу тут жити, я хочу, щоб жили мої тут діти, я хочу, щоб тут було моє підприємство, я хочу тут платити податки. Навіть з Польщі, з Італії чи з Португалії люди сплачують податки. І дивіться, останнє, наш сценарій все-таки ближче до Ізраїля, до Кореї, але я не погоджуюсь з тим, що ми можемо жити як найбідніші країни Європи. Наше завдання, отримавши ці репарації, реінвестувати їх так, щоб ми жили краще, ніж ці країни. За що ж тоді війна? За що ми тоді вмирали, билися і це, щоб вийти років. Словаччину? Ні. Дивіться, ну давайте говорити правду. Через 5 років, ми 5-7 років... 300 мільярдів – це дуже великі гроші. Не буде у нас 300 мільярдів за один рік. Тобто, і не дай Бог, щоб вони були, тому що вони, я вже говорив, що вони будуть втрачені. Тобто, через 5-7 років ми справді можемо вийти, і це ціль, яку ми повинні ставити перед собою, вийти на рівень життя такий, який є в цей момент в найбідніших країнах Євросоюзу. Євросоюз, повторюсь. В принципі, це можливо і це реалістично. Якщо говорити про те, в чому наш секрет, секрет полягає в кількох моментах. Перший і, напевно, найважливіший – ми є мережева нація. Тобто дуже мало є мережевих націй, які можуть настільки координуватися і з'єднуватися, на жаль, переважно в найтяжчих моментах. Тобто як тільки стане трошки легше, ми знову можемо повернутися до Шустера, надай Бог, собачих боїв на телевізорі. Другий момент, який не менш важливий, тобто перед війною ми робили величезне інтерв'ю, соціологічне опитування на 5000 респондентів, хто є українці, хто ви українці, хто є хто. І одна з найбазовіших проблем українців була в тому, що ми утворилися як політична нація, але був глобальніший розрив між людиною і державою. Тобто існував я, існувала держава. Зараз війна різко зблизила людину до держави. Це один із, ну, неправильно так говорити, але здобутків цієї війни. Нам ні в якому разі не можна його упустити. Тому що один з найважливіших запорук успіху в майбутньому – це те, щоб ми і далі говорили, що я – це держава. От якщо ми далі це будемо робити, а це можливо тільки тоді, коли ти віриш в державу, коли ти бачиш майбутнє, маєш довіру і так далі, ну те, про що я говорив вже, розумієш, за що ти маєш, чим ти маєш гордитися. І от тоді, от в принципі, у нас все вдасться.
Але якщо ми будемо говорити з політичних лозунгів, да, ми повинні сказати, що ми маємо жити як в Каліфорнії. Ну, не треба брехати собі, що так. Да. Але через 5 років ми маємо право жити. Якщо песимістично підходити, то за 2 дні ми мали програти. Ні, я ставлю дуже реалістично. Ви підходите по-європейськи, от є вигідні дані, але вони не спрацювали тоді, і треба зробити. Ні, так, а при чому тут вибори? Я говорю з реалістичної точки зору. Ніхто з нас жодної політичної партії не представляє ніякої. У мене дежавю. І ми говоримо про майбутнє. Якби на політичних дебатах. Я вам більше то скажу, ми говоримо про політичне майбутнє і не знаємо, які партії будуть. Абсолютно. Тому зараз когось захищати, можливо, це буде... А можливо, взагалі не буде. Да, буде монархія і будемо жити щасливо. В Північній Кореї трипартійна система, між іншим, це щоб просто ми знали. В парламенті представлено три партії. Партійна система в Північній Кореї не дуже підходить. Але просто я стараюся, щоб ми говорили правду один одному. Тому через 5 років ми зможемо отримувати достойні зарплати, але це буде поступово рости ці зарплати, якщо ми підемо з усіми цими речами, про які я говорив. Панове, я думаю, що насправді ви кожен говорить про одне і те саме. Просто у вас є... я от сижу, я вам окремо дякую за те, що влаштували мені такий відпочинок. Я просто сижу і дивлюся на вас. Мені приємно чути і ваші аргументи з обидвох боків, і навіть те, як ви сперечаєтеся. Нічого страшного. Але це добра суперечка. Це заради того, щоб це майбутнє було краще. Ми, вбиваючи дракона, не стали драконом. Ми не стали бути автократичним, і ми залишились демократією. І ось це, насправді, консенсус майбутнього, він і буде народжуватись в діалозі. Бо хтось буде хотіти одну річ, хтось іншу, але завдання, щоб вона була максимальна. І це в цьому обговоренні і буде народжуватись та істина, за яку ми сьогодні боремося, і яка буде нашим майбутнім. Цілком може бути. В будь-якому разі, я думаю, що причина виникнення такої палкої дискусії може ще бути і в тому, що ви все-таки з різних поколінь, вибачте. Але, ну, факт, правда? Але з одної країни. З одної країни. Це прекрасно. Це важливо. Я, тим не менше, підтримую ідею пана Вадима про те, що потрібно мати проєкт майбутнього і бачення майбутнього. Тому що без проєкту, будь-яку суму грошей можна, як ви розумієте, так. Панове, мушу з горем в голосі попрощатися, тому що час нас вичерпав. І з посмішкою на обличчі, то ви вже знаєте. Іронія – моє друге ім'я. Мене звати Олексій Іронія Фадєєв. Це Микола Довидюк, політолог. Дякую. І Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього. У нас була така, можливо, не сама проста, але цікава, я сподіваюся, розмова. І, думаю, не корисна, вибачте за таке слово. Я думаю, що ми обов'язково зустрінемося ще і поговоримо і про майбутнє України в тому числі. Це взагалі єдине, про що варто говорити зараз. Дякуємо всім, триває марафон «Єдині новини». Залишайтеся з нами.